До екіпажу флагману українського флоту фрегату «Гетьман Сагайдачний» у гості завітала київська поетеса Олеся Мудрак. Впродовж зустрічі військовослужбовці контрактної служби мали чудову можливість дізнатися більше про сучасну українську лірику романтичного жанру від молодої поетки. Олеся Мудрак – українська поетеса, яка працює у досить незвичному жанрі. Вона пише про почуття. Зараз жінка живе у Києві, але наголошує, що її душа і серце належать рідному Дніпропетровську. У Севастополі Олеся Мудрак вперше. Каже, що такої енергетики, яка полунить зі всіх боків, вона ніде до візиту до Білокам'яного ще не відчувала. Тож вже має намір переїхати до міста на березі Чорного моря. У Севастополь молода поетеса приїхала на запрошення Севастопольського міського гуманітарного університету, журналіста та громадського діяча Миколи Владзімірського. Такі зустрічі потрібні в першу чергу для того, щоб долучати молодь до вишуканого українського слова і взагалі до літератури, зазначив тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира корабля з виховної роботи капітан 3-го рангу Микола Фіолковський. Дані ініціативи завжди проводяться зі сторони командування військово-морських сил та громадських організацій, які постійно працюють з командуванням корабля щодо виховання, військово-патріотичного виховання, верніше, молоді і особового складу, який знаходиться на даному кораблі, як військовослужбовців строкової служби, так і військовослужбовців служби за контрактом. По-перше, це збагачення духовне. Скажімо так, бо військовослужбовці більшу частину займаються завідуванням бойових частин, і такі тематичні ранки, так скажемо, і вечори потрібні їм для того, щоб хоч якось відвлікатися від повсякденного військово-морського життя. Впродовж тематичної зустрічі молода авторка розповідала про тенденції у сучасній любовній ліриці, а також декламувала свої вірші. Таке живе спілкування стало у нагоді не тільки військовим морякам, але й самій поетесі. Вона повністю змінила свою думку про чоловіків у погонах. До того ж, каже поетеса, приємно, що зустріч перетворилася у діалог. Тобто юнаки не тільки були слухачами, але й ставили свої запитання. Хочу сказати про те, що для мене це теж своєрідне відкриття. Так, побувавши в Севастополі, не прийти на фрегат, не поспілкуватися із юнаками, військовиками, моряками, це, я думаю, було б неправильно. Тому що для поетеси це головне, щоб лишилися враження. Ось, а враження лишилися просто чудові, оскільки побутує така думка, що, мовляв, військовики, вони дуже сухі, що вони такі засушені, як сухарі, що їх нічим не проймеш. Насправді, я сьогодні була і дивилася, що вони перейнялися і навіть дякували за зустріч, і навіть ставили питання. Це для мене, насправді, велике відкриття, тому що я очікувала від того, що це буде, знаєте, суцільний монолог, що я вийду щось говоритиму, читатиму і достукатися не зможу. Произведения в этом направлении мне далеко очень, даже сказать, может, понравились. Очень хорошо поставлена украинская речь, хорошая подача, красивая, я б даже сказал, то есть эффектно, все зрелищно, даже на уровне каких-то движений, то есть, ну, интересно. Цього ж дня на військовому кораблі була проведена екскурсія для студенток Севастопольського міського гуманітарного університету. Більшість дівчат вперше побували на флагмані вітчизняного флоту, тож із великим задоволенням ознайомилися зі зразками військового озброєння, навчально-матеріальною базою та побутом моряків.